Новий ватажок ЛНР. Хто такий Леонід Пасічник? 3 роки у Верховній Раді. Наскільки ефективно працюють українські депутати? Промисловість 4.0. Цифрові технології для збору сміття в Гаазі. Стихійне лихо. На Балі прокинувся вулкан. Новому ватажку ЛНР Леоніду Пасічнику 47 років. Він носив українські погони, був підполковником СБУ. Очолював підрозділ головного відділу К управління СБУ в Луганській області, що боровся з контрабандою. У 2007-му Пасічник навіть отримав від президента Ющенка нагороду за професіоналізм. А саме за вилучення великої партії контрабанди і, як стверджувалося тоді, принципову відмову від хабаря. Однак у 2010 році блискуча кар'єра підполковника Пасічника дала тріщину. З Луганська його раптом перевели у Стаханов, призначивши начальником місцевого відділу СБУ. Джерела ДВ припускають, саме такі явні обмеження просування по службі образили чистолюбного Пасічника, тож його могли завербувати представники ФСБ. У 2014-му Пасічник став так званим міністром держбезпеки ЛНР, представляючи, зокрема, інтереси російських силовиків на Луганщині. Він відкрито конфліктував з нині вже колишнім ватажком ЛНР Ігорем Плотницьким за сфери впливу, зокрема через постачання палива на окуповану частину Луганської області. Нині Пасічник обіцяє продовжувати курсового попередника та кураторів з Москви. Ми будемо дотримуватися того курсу, яким йшли протягом цих років. Це, перш за все, курс на союз з Російською Федерацією, вірність Мінським угодам, економічний і політичний розвиток республіки. Новий ватажок ЛНР також запевняє, що не блокуватиме обмін полоненими. На думку оглядачів, Пасічник фактично використав як таран відстороненого Плотницьким так званого главом ВС ЛНР Ігоря Корнета. Пасічник скористався цим конфліктом і протистоянням різних угруповань серед російських силовиків, які є кураторами ЛНР. Від нової Верховної Ради були великі очікування після Майдану. Порівняно з попереднім складом, парламент оновився більш ніж наполовину. Депутати обіцяли працювати по-новому. Та чи виконуються обіцянки? За 3 роки в Верховній Раді зареєстрували понад 10 тисяч законопроєктів, і це рекорд в історії українського парламенту. Майже всі ці законопроекти ініціювали не урядовці, а саме народні обранці. Втім, законами з цієї купи паперів стали лише близько 12% законопроєктів, відзначають у Комітеті виборців України. Решта – законодавчий спам, який ніколи не стане законом. Експерти звертають увагу на низьку якість документів. Законопроекти масово реєструються фактично без перспективи бути прийнятими і використовуються політиками для популізму. При цьому найголовніші обіцянки досі таки не були виконані. Зокрема, скасувати депутатську недоторканність, обирати парламент за відкритими списками та ліквідувати місцеві держадміністрації. Інший показовий тренд нинішнього складу Верховної Ради – депутати свідомо ігнорують голосування, хоча начебто присутні у залі. Ось статистика на прикладі голів фракцій, які потенційно можуть змагатися за президентське крісло на наступних виборах. Лідер радикалів Олег Ляшко, за даними письмової реєстрації, відвідав 84% пленарних засідань, але пропустив майже половину голосувань, порахували у Комітеті виборців України. Лідерка «Батьківщини» відвідала 80% пленарних засідань, при цьому пропустила 3/4 усіх голосувань. А лідер опозиційного блоку Юрій Бойко письмово зареєстрований аж під час 94% пленарних засідань, але брав участь лише у 3% голосувань. На практиці це означає, що ці та інші депутати реєструються, але потім зникають з парламентської зали. У парламентарів залишається менше 2 років, аби виконати свої обіцянки і довести, що Верховна Рада 8-го скликання оновилася не лише за іменами, але й за відповідальним підходом до роботи. Мунір Цару ще не знає, куди робота зі збору сміття заведе його сьогодні. Багато років він та його колеги мали чітко встановлений маршрут. Тепер він змінюється щодня. На своєму планшеті чоловік бачить, які саме контейнери треба спорожнити. Інформація надходить від датчиків, встановлених на близько 1400 підземних сміттєвих контейнерах у Гаазі. Щодня в місті викидають близько 500 тонн побутових відходів.
Однак лише деякі контейнери настільки повні, що їх треба спорожнити. До такого підходу довелося звикати, однак Мунір зрозумів переваги. Це краще, тому що треба спорожнити лише ті контейнери, які є дійсно повними. Це заощаджує багато часу, можна зробити більше і тільки те, що необхідно. 2 роки тому служба з утилізації відходів Гааги придбала сенсорну систему фінського стартапу Enevo. Вартість інвестицій не розкривають. Датчики передають дані 4 рази на день. Співробітники використовують цю інформацію, щоб передбачити, коли контейнери будуть повні. Компанії важливо не лише заощадити у довгостроковій перспективі, а й мати можливість передбачити обсяги роботи. Є й інші причини. Якщо смітники заповнені лише, скажімо, на 10-20-30%, вони не потребують спорожнення. Очищення контейнерів лише раз на 2 тижні, а не 2 тижні. Це краще для довкілля, менше заторів, безпечніше для авто і людей на вулиці. Йдеться про якість обслуговування та захист довкілля. Це основні аргументи за встановлення датчиків Enevo. Наразі систему Enevo скептично сприйняли у багатьох країнах. Однак її постачальники переконані, що автоматизація процесу утилізації сміття ще набуде поширення. Ми торуємо шлях з півночі на південь. Почали у Фінляндії та Норвегії, а нині рухаємося далі. Врешті-решт, я думаю, що інтернет речей запровадять для утилізації відходів у всій Європі, а сенсорні системи використовуватимуть навіть у сміттєвозах. У Гаазі планують встановити сенсори в усіх понад 7 тисячах контейнерах по місту. Попри підвищення продуктивності роботи завдяки датчикам, планів скорочувати персонал немає. Цару і його колеги не хвилюються. У них ще достатньо роботи. Система фіксує, де ви перебуваєте, від місця до місця. Можна спостерігати на моніторі в режимі реального часу, які контейнери я обслужив, а які ні. Це заощаджує час і зусилля, а місто не викидає гроші на вітер, обслуговуючи напівпорожні контейнери. Загрозливе, однак красиве видовище. На острові Балі прокинувся вулкан Агунг. Смог сягає висоти 6 кілометрів. Попіл засипав дороги, машини і будівлі. Пішли перші потоки лави. Скасовано понад 500 авіарейсів. Майже 60 тисяч туристів заблоковано в аеропорту. Евакуйовано понад 120 тисяч місцевих жителів. Рівень небезпеки вулкану підвищено до максимуму. Через виверження Агунгу у 1963 році на Балі загинули понад 1000 людей. Щорічно популярний острів відвідують до 5 мільйонів туристів. Баксбургер – екологічний бургер з котлетою з комах. Джерело білку – борошняні хробаки, які є личинками хрущака борошняного. Вже протягом 40 років хробаків розводять у нідерландському місті Ермело. Всі ці роки їх використовували як корм для тварин та для косметичної індустрії. Однак 2 німців-бізнесменів у 2014 році почали закуповувати хробаків як інгредієнт для бургерів. Виробництво телятини вимагає багато ресурсів і сприяє парниковому ефекту на планеті. Тож стартапери рік вигадували рецепт, який би прийшовся до вподоби зеленим клієнтам. З наступного року у Німеччині набуде сили закон, який дозволить продавати як їжу оброблених комах.